Вітаю, ви дивитесь погляд з Антоном Ходзою» і сьогодні мій співрозмовник Ілля Самойленко, Гендальф, офіцер бригади Азов? Ілля, доброго дня! Дякую, що знайшов час та можливість завітати до нас. Вітаю З соцмереж бригади. Видно, що зараз Азов воює, виконує бойові задачі на напрямку криміної. Яка там зараз ситуація? Ну, ми розширили свою зону відповідальності трошки. Тому нам додалася, ще сусідня ділянка. Ситуація стабільно напружена, бої ведуться постійно. Із цікавого, що можу сказати, це те, що бої в лісовій місцевості так, вони кардинально відрізняються від того, що ми знали і розуміли раніше. І друге, це те, що ну, противник він завжди серйозний. Завжди сильний, завжди серйозний. Тому я, власне кажучи, дуже не розділяє підходи, коли там обзивають там, росіян там чмобіками, там, чмонями там, і так далі. От ну, цього робити не потрібно, бо коли тебе мобіки і чмо і чмоні значить не гібають, як то кажуть, да? От, то ну велике питання. Ну якщо робити як ми, у нас все окей, все, все, все нормально, стабільно. А бойова там... обстановка а хто там проти вас стоїть? Які підрозділи це регулярні частини військові російські. Тобто, це в основному це контрактники. А, також залучаються в якості штурмових загон, загонів мобілізовані зеки, а, але знову ж таки, мобілізовані зеки це ну, не діди з мосінками, та, це так само добре екіпіровані бійці у келарових шоломах, у бронежилетах, а, з ак 12 з прицілами оптичними, з коліматорами, з лазерними прицілами, все, що потрібно. Все, що потрібно, в залежності від ситуації, і в залежності від поставлених задач. От як їм ставляться задачі, це вже більш цікавий момент, тому що так не любити росіян, як їхні командири, ну, ніхто не вміє. От, і це чудово. От, цих людей просто треба от, селекцію проводити, от, просто щоб вони там залишалися, да, і так само. От, Постійно продовжували покоління за поколіннями старати знищувати інших росіян. А ті полонені, яких ви берете, вони усвідомлюють, що ну власне до них таке ставлення з боку командування. Вони ненавидять своїх командирів? Ні. Ну як, це може бути репульсивна думка в плані: ну, ой, як мені погано, як мене здали, там, і так далі. От, але не більше. Тобто, ну це різниця абсолютно менталітету. Як до речі, думка, яку я дуже довго від себе відганяв, що не існує ніяких менталітетів, але існує. Насправді існує, насправді існують і різні філософські парадигми сприйняття світу, як то кажуть, і різні ментальності існують. В них ментальність абсолютно інша. Не можна проеціювати на них наш образ мислення, і навпаки. Бо це та помилка, яку допустили росіяни перед початком повномасштабного вторгнення. Вони спроєціювали свій образ мислення на українців, да? бо в них логічна зв'язка є: да? один народ, да? От, Україна це Росія. Це не так. Тому що вони розраховували на те, що ми під тиском здамося, а ми навпаки, під тиском більше опираємось. У росіян же навпаки, вони під тиском якраз здаються, вони під проявом сили да? починають поважати. Тобто тут тільки репульсивні думки можуть бути на цей рахунок, бо якщо, наприклад, їх бьет, значить люблять. Ну от добрий, добрий приклад. От і будь-яка щось така й нісенітниця, датом яка антилогічна, воно в Росії вона видається логічною. Um, зараз дуже багато йде розмов про поповнення ротації. Яка зараз ситуація в Азові з добровольцями? Чи достатньо людей до вас подається? Здається, якщо якщо казати про ідеальні умови, то звісно недостатньо. Так, я би хотів, я б волів, щоб до нас йшло, йшло набагато більше людей. До речі, ми е відкриті завжди до е нових рекрутів. у штатці вистачає. Всіх запрошуємо бажаючих. Тому що е навіть якщо ці люди не потраплять там ну, в найближчі там, на бойові, так вони можуть там, продовжувати чекати свого часу у нас в наших лавах. Знову ж таки, це буде нам ваговим підкріпленням. Ну, по-третє, зважаючи на темп війни, як вона розвивається, то служити будуть всі, От, хочуть люди цього чи ні. так, І якщо є час подумати, підготуватися, то треба готуватися вже зараз. Сходити на цивільні курси, там, на першу домедичну допомогу, можливо, там на курси керування там дроном, це ну не зайве буде. Можливо, сходити на курси там, стрілецької підготовки, якщо б не бути повним нулем на КМБ. А потім просто йти до нас на КМБ. А, Чому це корисно? Тому що а, якщо не дочекатися, верніше, якщо чекати, зволікати, то потім просто ну, добрі містери з ТЦК прийдуть і трошки пришвидшать прийняття рішення людини про добровольний вступ до війська. А вот. як відбувається рекрутинг до Азову? Тобто, через які етапи проходить доброволець у нас. Ну, я, до речі, почав з того, що я би хотів, щоб йшло більше, так, але в нас потік постійний, де і люди йдуть. І варто розуміти, що ми п'ятий-шостий батальйон набираємо не просто так, так вірніше, вже набрали по факту, да, створюємо, добиваємо. От. І відновлення втрат нам потрібно, і поповнення, і підкріплення, і для того, щоб ми могли, могли внутрішньо ротувати свій особовий склад. Власне кажучи, в нас немає мети стерти своїх людей об якийсь шматок території, та за який будуть точитися люті бої. Так в нас немає ідеї і мети для того, щоб там, виконати задачу понад усе. Ні, у нас є розуміння, для чого ця задача робиться, що це за місія, як її краще виконати, і яким особовим складом ми керуємо, і як ми це робимо. Все важливо. Тобто це дуже от, людиноорієнтований підхід, да, тому що, власне кажучи, маємо гіркий і не гіркий досвід також. От. Рекрутинг відбувається наступним чином. У нас є рекрутинговий центр, їх декілька по всій країні: в Києві, в Дніпрі, в Одесі, в Львові, здається, у Рівному чи в, Тер... і в Тернополі. Це, це фізично, де вони знаходяться, куди можна прийти, і там все розкажуть. Інформацію, всю ну, вичерпну інформацію, можна отримати у нас на сайті azov.org.ua. власне кажучи, сайту майже 10 років, от, живе, працює. Вся інформація там є. Там є рекрутингова форма, форма заявки на вступ, де також дуже прості очевидні питання стоять для того, щоб людина могла заповнити. Ходить багато міфів, що у нас там не, не людські, просто надлюдські вимоги для вступників. Ну, це не зовсім правда. Вірніше, добре, що люди думають, що у нас там служать там надлюди. А це властиво. Дуже дякую. Тільки нюанс в тому, що у нас служать абсолютно різні люди. І я думаю, наша відкритість в медіаплані, вона ну, вона повинна була показати людям, що у нас немає якоїсь спеціальної селекції там спейсмарінів. 2 метри 100 кілограмів м'язової маси, да, там, з повністю там, з відсутніми генетичними ускладненнями та захворюваннями, да, там, спеціально селекціоновані, виведені, ну, ні, такого немає. В процесі служби так відбувається, дійсно, тому що людина стає ментально більш сильною. Але для цього просто потрібно зробити перший, перший крок. Так? Ну, Стати а умовно, доброволся. якщо людина, скажімо так, зовсім не спортивна, їй може знайтися якась робота в Азові. Звісно, я був вражений, наскільки багато в штаті є посад на підрозділ підрозділах забезпечення, так тому що згідно штатної дисципліни і штатної структури українське військово дуже от, тяжіє до західного зразка. А якщо в тебе роз... розвинута армія, армія масштабна, яка готується для. Широкошироких дій да, нормального несення служби, нормальних бойових дій. В тебе кількість бойових підрозділів і кількість підрозділів забезпечення, вона майже буде рівною. Ну тобто, пропорція в середньому 60 на 40, 60% бойовий склад, 40% підрозділів забезпечення. Під підрозділом забезпечення мають на увазі і підрозділи тилового забезпечення, і бойового забезпечення, в тому числі. Да, тобто, це там різноманітні спеціальні підрозділи. О, це і підрозділи логістичні. Вони також сюди входять. От, адміністративні кадри будь-які. Да, тобто, ну ви люди будуть можуть бути дуже, дуже здивованими, але скільки в армії блин, бумажок перекладувати, треба, це катастрофа. Да, і най, найстрашніший калібр це А4. От. Проте, знову ж таки, зважаючи там, на адекватний підхід, як у нас в підрозділі, так і по вертикалі Національної гвардії, порівнюючи знову ж таки з багатьма іншими підрозділами, ну ми боротьбу з бумажками виграємо. А яких спеціалістів вам зараз брайкує найбільше? Піхотинців. Тут поясню, чому так. Тому що протягом всього, майже всього минулого року створювався тренд там, на дивись, ти комп'ютерщик, геймер, можеш бути оператором БПЛ. Ну, це, до речі, не зовсім так. По-друге, оператором БПЛА може бути не тільки геймір, або не обов'язково геймер має бути оператором БПЛА. Так? А, але ну в піхотинці люди чомусь ну дуже хочуть бо іти, бо ворожа пропаганда і вороже ІПСО дуже добре спрацювали через дегенеративні тіктоки, от через розповсюдження неправдивої інформації да, про те, що от тебе бусифікують, да ти запакують в бус, да от відправлять, значить, типа на посадку, штурмувати. От і там ти як піхотинець вмреш, да. це знову ж таки не відповідає дійсності. Ну, тобто, чи можуть люди вмерти на війні? Так. Чи буде це відбуватися в такий нездарний спосіб? Ну, скоріш за все, ні. Ну, під скоріш за все я маю на увазі 99%. Тому тут варто розуміти, що у нас є інформаційне поле бою, де у противника дуже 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 добрі успіхи, зважаючи на те, як люди на це ведуться. Так? О, я думаю, ми про це ще трошки поговоримо да, трошки пізніше. Да, та? Да, бо, трошки бо тема далі. така: вона жива і вона просто, от вона як розірвана рана, от така от, вона червона і просочена кров'ю. І є ще, скажімо так, шкурне питання. Скільки зараз, як з матеріальним забезпеченням, скільки зараз отримують бійці ОЗОВу? Ну Такі самі виплати, як і ну, в Так, звісно, в... звісно. У ну, нас завжди так було. Ну, верніше, раніше була пропорція трошки краща. Я маю на увазі до повномасштабки. Тобто, бо в нас там за сукупністю да, там, порівняно з іншими підрозділями, виходило трошечки більше. От. А, але зараз ну, є грошове забезпечення, ставка От, і додатково винагороди за там, перебування там, в зоні бойових дій. Тобто, і в нас дуже добре з дисципліною по документам, бо у нас немає. Немає елементу корупційного, немає елементу у нас а, подвійних стандартів. Ну, тобто, наша перевага нашого підрозділу в тому, що ми вже перемогли корупцію да, в масштабі. В масштабі підрозділу, як мінімум, так, і ми розповсюджуємо цей підхід ну, на всій Тобто, Бо якщо казати там, про, бойові, про, про бойову потугу, так існує велика кількість підрозділів різноманітніших у, краї... у нашій країні, які ну, дуже якісні, дуже добрі. І ну, там вони... ми, ми стоїмо з ними в одному ряду. Так, єдине питання, да, це про адміністративне управління, підхід, да, та власне кажучи, от таку от складову. Я не знаю, як ну, я, я не звинувачую, там, що в когось там може гірше, і так далі. Я просто кажу, типу, як у нас є, що в нас ця корупційна складова, вона знищена, як явище. І власне кажучи, це є мета для ну, розповсюдження цього на всю країну. І ще таке питання: як зі снарягу? Новобранець, рекорд, от він отримує все необхідне для виконання бойових задач? Чи от як в тих Тіктоках хлопці босі-голі сидять в посадці без шкарпеток? В голі-босі ніхто не сидять, необхідний базовий мінімум всі отримують, так? Але знову ж таки, зважаючи на те, що у нас фанати війни, так? тобто люди самовіддані, які присвятили своє життя професії. Так, ну, багато хто зробить, робить так, як я. У мене там, свого спорядження там, на 1300, може на 400 накуплено. Тобто свій шолом, своя броня, свої плити, пояси, розгрузки, броніки. О, це все своє. О, це я не кажу там, про якісь там, додаткові плюшки, там, хочеш собі окок купити, ну купляєш. О, а, але знову ж таки, я не звертаюся, наприклад, там, за, там, до волонтерів за цими запитами, да? Тіпо, там, збори на снаряжку там, і так далі. Бо для людей, які воюють, да, і, які там, отримують нормальне грошове забезпечення, да, я розумію, що от за 100 тисяч можна одягти бійця з нуля, з, з ніг до голови так? Я рахував спеціально. І це буде така нормальна снаряжка. От. Якщо у людини, наприклад, там, згоріла снаряга да, на, на бойових діях, ну, да, тут питань немає. Ну, от. У іншому випадку ну, не треба навантажувати просто волонтерський е ресурс да, тряпками. Не треба навантажувати. Ну, треба от, збори краще формувати, наприклад, на ті речі, які е держава не може забезпечити або ти не можеш забезпечити собі сам. Так? І це більш раціональна витрата, мені здається, ресурсів, да, і, зважаючи на те, що ми всі от, гравці за одним столом. Так, ми маємо враховувати інтереси один одного, так бо якщо, наприклад, я це роблю, да це добре. От але там широка маса, якщо цього не робить, то ну до моїх старань, наприклад, вони ну, дорівнюють нулю. О, дуже неприємна ситуація. До речі, якщо у вас зараз є якийсь актуальний збір на Азов, ми можемо його додати і зараз закликати людей перейти по QR-коду і задонатити можна, можна, звісно. Прикріпимо посилання. От, у нас зараз активний гарячий збір. Це збираємо на 30 або 50 нормальних якісних корчів да, на Тойоти. Знову ж таки, з питанням розширення підрозділу да, от, виникає питання розширення автопарку. Тойоти вибрані ну, неспроста, тому що це надійні машини, от, які і дешеві обслуговуванні і надійні в експлуатації. Ну і плюс, до речі, ну непогано, непогано знайшлася пропозиція да, для того, щоб ну дістати там від 30 до 50 машин. Оце пікапи, і власне і позашляховики. Просимо всіх глядачів скинутись і допомогти Азову придбати 30 автівок. Там не просто ще не просто ще буде збір. Там там ще власне кажучи, розіграш там каєн можна виграти, або ж Форт Тавра. Інтересно. Форд вже по п'ятому разу пішов, тому Ну так. Да, ну це ж такий перехідний приз. Його собі не залишиш, його треба далі передавати потім на так наступний треба. збір. Так заведено. Um, ти приєднався до Азову в 2016 році. Так. Зараз вже 24-й. Як Азов еволюціонував за цей час, на твою думку? Дуже цікаве питання. Я йшов туди з розумінням того, що це підрозділ, де можна отримати особистий розвиток, і де підрозділ буде розвиватися разом, разом з тобою, і де не буде обмежень потенціалу твого розвитку особистого. Я це побачив, це дійсно так. От, з часом, коли ми еволюціонували, ми віднаходили нові там техніки, практики да, підходи до реалізації там задач. Ми перевинаходили армію постійно, так, і перевинайшли її в більш ефективний спосіб. от. Це залишається ну, ну до сьогодні. Це дійсно так і залишається. Тобто та традиція, яка, яка була викувана за всі роки в минулому, вона зберіглася, тому що це вона зберіглася через особовий склад, через ветеранів, через людей, які пройшли горнило всіх боїв до повномасштабки. От. Це люди, які пройшли Маріуполь. Люди, які пройшли полон, були звільнені з полону, а, і повернулися до виконання своїх задач. От, от і все. Тобто, це люди, які несуть в собі знання, які можуть передати їх. І я бачу зараз наскільки велика різниця між, наприклад, ну, новачками, так? Тобто, при всій максимальній повазі до людей, які долучилися до війська зараз, так, ну, більшість з них це молоде покоління. От, я бачу різницю взагалі в підході і у. А, Налаштованості людей. Тобто ті речі, які для нас, для ветеранів, вони для стрічків, вони є абсолютно зрозумілими самі по собі. Тобто Це базові, базові налаштування для, для новачків вони викликають ну, деякі складнощі. І це дуже цікава особливість, тому що ну, я нікого не, не, не можу собі там уявити, навіть як можна думати про ці речі, як про щось складне. От. А хоча, знову ж таки, розуміння того, що все проходить з досвідом, ну так воно і є. А я бачу, що там місяць за місяцем проходить, так, і ну, минулі новачки вони стають набагато більш досвідченими. І знову ж таки, тут вже, тут вже приходить інший момент. Так, тому що новачки вони більш адаптивні. Бо в нас, як у, у нас у старичків, у ветеранів, так, у нас є певні попередні налаштування. Так, тобто, це вже, це вже свої упередження. Що, а, ні, це нормально, це працювало раніше, це нормально, а да, це нове це херня. Ні-ні-ні-ні, так не буде. Не, не, не треба ловити себе трипа, на, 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 на такому опередженні, да, на такому викривленні когнітивному. Да, бо можна собі так і шори за, заробити на, на, на очі да, і просто ну, бути закритим для нового досвіду. О, цього робити не потрібно. Треба бути відкритим, бути адаптивним. О, тому дуже добре, що в нас в команді є різні люди. Різні люди. Які досвід яких, і підходи, яких ми можемо грамотно комбінувати? Але знову ж таки, це все можливо тільки при тій системі управління менеджменту, яка в нас на сьогоднішній день склалася. Да? Тобто це відповідальні і впевнені командири, так, під керівництвом власне кажучи, Радіса. Тому от так, так це працює. А чи є у вас зараз якась взаємодія з третьою штурмовою? Ну як? Якби ми були в одному секторі, наприклад, там на флангах, да, то була б більша взаємодія. Зараз ну, виключно горизонтально, тобто, бо там служить багато наших друзів. Да. От. Ми товаришуємо всі, і це ж нікуди не ділося. І, власне кажучи, і там велика кількість людей, які просто проходили з нами той самий досвід. От. Просто єдине, що це просто два різні підрозділи. От і все. Ну, Чи немає якоїсь такої спортивної конкуренції азарту? Я просто зловив себе на думці, що у мужиків, в принципі, є спортивна конкуренція і азарт всюди з усіма. Так? Тому я не можу відповісти: ні, її немає. Yeah. Так? Десь, певно, в чомусь є. Тобто, ну, ми, ми радіємо і заздримо успіхом один одного. Тобто і просто я не бачив десь спеціальних якихось зборів людей, які збиралися такі так: мужиків краще виходить, да, треба їх заткнути за пояс. Ні, ні-ні. Ні в них, ні, ні в нас такого немає. Ну сподіваюсь, ти якось пояснював, що позивний Гендальф з'явився як результат перес товаришем. Так чи не було у тебе думок за ці роки змінити його на щось інше ні. ні і не зміню, бо товариш вже загинув. от. І це буде як ну добре. Доб, доб, добре нагадування за нього. Чи не було у тебе відчуття, що ти, як і персонаж Гендальф з Володаря перснів, переродився після важкої битви? Той тобто, з Баларугом. У тебе була Азовсталь і Полон, і був Гендальф сірий, став Гендальф білий. Чи... Ну я взагалі це такий пан вмочував от про підрив. Про, про те, коли в мене гранати в руці підірвалася, Да? От. Е Вогняний монстр, Балрок, там бух. <гум> от, проте ну, тільки як от таку фантазійну паралель, паралель трошки, і, і все не більше. Ну тобто, мені вистачає сенсів там, по реальному життю, да, там, щоб нормально відчувати все і проживати. От, е і так, досить фентезі. Також маю питання від спільноти ґрунта. Тобто, ми сказали, що будемо мати з тобою розмову, і наші учасники спільноти питали, що їх цікавить. Є таке питання ставлення командирів та побратимів до втрати руки, чи немає якоїсь через це дискримінації чи недовіри, чи може там якусь роботу тобі не хочуть давати через це. Ну, Є адекватне сприйняття і розуміння, наприклад, там, певних спроможностей, які трошки обмежені. так. Е ну, В деякі моменти так, мене там намагаються там, трошки більше поберегти. Так? Я це бачу і це розумію, це іноді дратує, от, але нічого страшного. По-друге, якщо є необхідність там, виконувати польову роботу, да, ну, без проблем. Тобто. Питання досить таке, от воно, я розумію, як воно виникає в головах у людей, да, але ну, в, мене, в мене воно просто не виникає і в колег не виникає. Тобто, у нас, у нас тотально інклюзивне е, середовище і суспільство. Да, у нас на службі. Ну тобто, тягнеш, тягни без проблем. Що там, чогось не вистачає? Де, нічого страшного, типа, ну, виконувати задачу можеш, можеш, все окей. Ну, от, от і все. Тобто, якщо людина, наприклад, там не тягне чогось, да, ну тоді будемо будемо тоді вже дивитися. Але це запевняю, що це погано. От, якщо людина не тягне, да, йому там дають якісь, дають якісь там зносички От, облашки. нас же навпаки, якщо ти можеш більше робити, то ти мусиш більше робити. От, зробив добре, зроби ще більше добре. Такий підхід. Ще питання від спільноти. Маю як людина знайома з історією. Ти ну, точно знаєш цінність мемуарів для дослідження певних періодів історії. Як одне з джерел знань про цей період. Чи не плануєш ти написати свої, щоб зафіксувати ну, правду про цей період нашої історії? Я б хотів, якби в мене було більше часу. От. Мій час мені не належить. Да, я сам собі не належу, і ну, в мене. Відверто кажучи, не вистачає зараз взагалі просто часу там, на, навіть, там, на, того, щоб, на, на те, щоб упорядкувати якісь там питання там, свої там, особисті по життю. Да? О, бо все сфокусоване зараз там, на службі на війні. Тобто я там, можу іноді там, на один-два дня от, вирватися до Києва да? от, поспілкуватися. От, і потім, потім назад. От. Е, да, звісно, дуже хотів би, як і багато інших військових офіцерів, також е, ми би дуже хотіли. Проте, зараз стоїть питання, що цей час, який можна витратити на який можна інвестувати в написання мемуарів, да, його краще інвестувати в те, щоб забезпечити виживання на майбутнє. От, бо якщо, наприклад, там ми програємо, то яка буде ця місця цих мемуарів? От, є величезна різниця. Це будуть мемуари переможців да, або мемуари, мемуари програвших. Да, бо тут Величезне питання стоїть. От така от мотивація. Дуже радикально, я вважаю. Бо тут немає на півтонів, тут є тільки плюс та мінус, 1 та нуль. Да? Так чи ні. А власне кажучи, тут і третього не дано. І ще питання від спільноти: чи задумувався ти над тим, чим хотів би займатися у років 40-50? Дожити б до 40-50, так. Да? От, ну, але си але не вже з'являються, тому я трошки трошки подумав про це. Ну я думаю, тут мали на увазі, чи бачиш ти себе далі у війську, як військова кар'єра, чи все-таки хотів би щось на в цивільному житті. Наявність мене у війську буде напряму залежати від результату війни. От ну тут досить просто і прагматично. Я вважаю. Тобто, якщо ми програємо, то ну мені в війську немає місця, бо в нас не буде країни, скоріше за все. От. Ну, там, тоді, тоді навіть мені в країні немає місця. От. І це, власне кажучи, має бути в у багатьох людей, що таке ціна поразки. Так, що ну, тобі, ти більше вже ніколи не повернешся додому, або його немає. От. Бо він не твій, бо його забрали. Ось це має бути рушієм у людей. А другий момент, так, це якщо ми виграли, да, то скоріш за все військо також буде потрібен ну, з досвідом. З досвідом для того, щоб формувати, реформувати, робити, переробити і так далі. І так далі бо готуватися до нової війни. От. Бо в темному уроці майбутнього є лише одне війна, так? До речі, в лютому рада відправила відставку міністерку в справах ветеранів Лапутіну. На твою думку, заслужено? Ти як ветеран? Як думаєш? Так, заслужено. Я... Тобто ти був незадоволений роботою міністерства? Ну як, і... ну я її не помічав, власне кажучи. Ну, Бо є, є деякі у нас інституції, да, про існування, яких ти дізнаєшся, тільки потім зі скандалів, там, які підіймають нагору, що таке, така інституція у нас була. Так? Я так дізнався про наявність командування медичних сил у нас у війську, так? От, минулим літом. Хоча воно існувало вже скільки років. Просто ну, люди собі займалися, працювали. І погано працювали, очевидно. От, те саме ну, з мінвєтом. Мінвєт — це ну, вічна проблема, бо ну, в світі у всіх країн, де працює, як, як комусь здається, нормальний, нормально у нас налаштований мінвєт, да, насправді він не працює нормально, бо завжди є проблеми. Оце з чого я починав, власне кажучи, військові та ветерани, да, це дуже от, соціаль... соціально э, чутливі та вразливі люди. Да? Э, э, нас дуже легко образити. Дуже легко. Причому так от, от, з нуля. Це дуже часто там, підвищене відчуття соціальної справедливості. Да. Інколи, інколи е, от, Можливість цю, от, образити і да, використовують там, як маніпулятивний фактор і так далі. Тобто, якщо ти прогнозований стаєш, то ти вже стаєш об'єктом маніпуляції, а не суб'єктом. Це дуже погано. У ну, випадку, випадку з Мін'єтом. Ну, я знаю, що дуже багато хто з військових, да, там, старих ветеранів, нових ветеранів, да, вони невдоволені були. Да. Я ж Мінвєтом майже ніяк не співпрацював да. ну, тільки з підшефтами, їхніми фондами, наприклад, і все. От. І, ну, власне кажучи, роботи не помічав. Ось так. Ну, зараз це міністерство, фактично, без міністерства. Умовно, якщо б тобі запропонували цю посаду, ти б пішов? Цікаво. Ну, я би подумав точно. Знову ж таки, є розуміння того, там, що є ну, на, на порядку денному, так? що більш важливо для мене, наприклад, в мене пріоритет зараз бойова діяльність. Так? Але якщо я буду розуміти, що там, мої там, знання, навички, розуміння підходів а, так, якихось елементів на да, головних керівних, да, вони будуть краще застосовані в іншому місці, ну подумаю, дуже добре подумаю. Бо я за своїм підходом до мислення взагалі, ну, я дуже прагматична людина. І якщо в мене десь там я є особисте бажання, і воно йде в розріз, наприклад, з раціональним підходом, да, з прагматичним, да, то я буду схилятися до більш прагматичного вибору свого служіння і своєї користі на благо суспільства. Бо, в принципі, це і є служба у війську, як вона виглядає. Тобто, ну, це примат суспільних інтересів над твоїми особистими. Бо, власне кажучи, якби я. Робив те, що я тільки хочу, да, то в мене тут, ну, напевно не було. Да, якщо так, от екзальтовано взяти, да, от, в максимумі. От бо всі люди, всі біологічні от істоти, ось так, вони хочуть якогось там, спокою, покою, да, от, щоб їх ніхто не чіпав, да, от, ну, і, там. Спокійно там гріти пузико там десь там на Тенеріфи. У мене немає сентиментів до Тенерифе, так але от, власне кажучи, багатьох громадян я розумію, що от є отакі от, от бажання. Так, ну а, нещодавно так. ж був скандал з цією блогеркою Принткович, і там якийсь цей чоловік-блогер, які з'їздили на Мальдіви під виглядом волонтерської поїздки. Їх там дуже сильно їм напіхали, і вони тепер образились і хочуть жити життя десь в Польщі, тобто. Ну, це Гедота. Ну хай живуть життя десь в іншому, і ще напевно хай громадянство полишать. Бо, бо тут якраз от типовий приклад тому, як військові і люди, які співчувають військово, можуть образитися. Да? Бо для мене це оббурливо. Да? Бо а, ну, от, маєш ресурс, маєш там, змогу, маєш доступ, ну там по-тихому десь виїхати, там, на крису, на мишу, да? там погріти пузіко, да? на Мальдіва. Раді Бога, ну їжай. О, тільки, ну, люди ж, е, істоти соціальні, всі ж соцмережки є. От, всіх можна пробити проасінтети без проблем. От, і якщо ти, власне кажучи, займаєшся неправомірною діяльністю, так, під, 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 під виглядом волонтерства виїжджати і ну, робити такі речі, типу, це, як мінімум, шахрайство, як максимум там, ще декілька статей можна знайти. От, і. Треба розуміти, які можуть бути наслідки та результати. От. Взагалі, от, ну, моє сприйняття світу таке, що якби люди от вони, свої інтереси от таким чином не намагалися ставити вище за суспільні. Да? Нехай і суспільні інтереси там, вразливих військових чи вразливих волонтерів, ну, які дійсно справами займаються, да? то ну, було б набагато краще. Да? Бо це елементарні речі, які були раніше. Так? Це совість, да? це сором. І інститут репутації. Це ті речі, які у нас висміювалися раніше. Це про людське око, а що люди скажуть і так далі. Воно ж нікуди не ділося. Просто сталося переміна трошки поглядів, і відношення змінилося. Тому що у нас про людське око, люди там жопи в інстаграм виставляють. Або що люди скажуть, вони там слізливі постіки роблять на трендові теми. І до речі, це от. Дуже добре можна бачити от по блогосфері, по Твіттерам, по, по Інстаграмам, в тому числі, от, як люди себе поводять і що ж таке, і як змінилося те саме про людське око. Ще цікавить твоя думка щодо сприйняття Азову зараз на Заході. Бо після звільнення з полону ти мав можливість поспілкуватися ну, з західною аудиторією, з західними. Партнерами, ти побачив якісь сув в сприйнятті Азову. Бо ну, раніше ми пам'ятаємо, що це було в основному Азов, неонація, Фаррайт і так далі. Мені дуже тішить, коли я, наприклад, там, з партнерами, да, там, представниками партнерів. Да. Ну до речі, ні. Я з такими високими колами не зустрічаюся, е, спілкуюся на тему взагалі там, військової потуги, там, нашого підрозділу, ролі, там, нашого підрозділу в Силах оборони України і так далі. От. У Професіоналів, у людей, які дійсно займаються справами, так, у військових, там, у чиновників певних, да, у них ну, немає упереджень, у них немає цих а, міфів в головах. Тобто, коли я їм починав розказувати і проводити от, якісь там, адвокацію, як то кажуть, да, от, ну, у них просто було ну, таке ну, нерозуміння, типу, ну на що ти це робиш? От, тіпи, це не потрібно. От. А дійсно ну, в реальності це не потрібно. Це потрібно там, для якихось там, людей, які не знають про це абсолютно, да? тобто людей, які не в темі, ну, не в контексті. От. Хто в темі в контексті ці чудово розуміють. Знову ж таки, от у... на Заході, особливо в Штатах, да, у них є своя повістка, у них є своє розуміння, що таке Фаррайт і що таке, наприклад, там, Неоназі там, і так далі. Да? Бо в них є свої криміналізовані групи, як правило, це якраз ОПГ, організовані злочинні угруповання. Ну, це там банди байкерів, банди якраз фарайтів, які там кучкуються по тюрмах, да, і так далі. supremacist. вайтсупремасіст. І в них ідейна повістка, вона, вона абсолютно інша ну, з європейською правою традицією, Так? Але знову ж таки, це якщо ми опираємося там, в такі от, да, та узагальнення, як там, праволівість. Да? Бо ну на сьогоднішній день у нас ну є лише одне, типу, це виживання України і функціонування нашої держави, нашого народу і нашої нації як е, окремої незалежної структури. От бо, власне кажучи, сучасна світова пов'язка, дав на ці національні межі і кордони вона стирає от, на користь глобалізму. Бо у нас такої розкоші, як національна держава, да ну майже не було. Да, у нас був феодальний період, та да, потім радянський період. 20 років незалежності до Майдану. Ну і 20 років незалежності під в такому формально підвішеному стані, там під назвою СНД. Ну власне кажучи, і національне відродження у нас почалось тільки піс тільки в часи Майдану. Але ну ми ж все одно зараз фактично будемо глобалізуватись. Тобто Україна рухається до ЄС, до НАТО. Ти вбачаєш в цьому і ну, великі ризики для країни. Так, ми будемо туди рухатись, так вбачаю в цьому ризики. І так, це ну уникнути з цього неможливо. Просто варто розуміти, що розмив і розбиття української ідентичності, самобутної культури, він не має відбутися. І це вже, я власне кажучи, задача не глобалізованих якихось там механізмів, інституцій і так далі, за цим слідкувати. Ні, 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 ні. Це задача громадян, людей, свідомих людей для того, щоб зберегти. Оцей національно-культурний ідентичний код, щоб не розмиватися в якісь ворожій ідеології, да, які можуть там, національну самоідентифікацію да, там, звести до якогось там, одного чинника. Да. Не редукувати це до одного чинника. Да, бо, власне кажучи, там, українство це не тільки мова. Так? От, і це варто розуміти. Бо українською мовою можна змусити говорити будь-кого. Так, бо наша культура вона набагато більша, набагато красивіша. Власне кажучи, тут далеко ходити не треба. Сьогодні їхав ну, на потязі. Ні, вчора їхав на потязі до Києва. От, е дуже чудова, типу, там є руб рубрика-Спадок, да, де демонструється національне вбрання. Да. От, знову ж таки, культура України це не тільки там, мови національне вбрання, да, але просто для розуміння того, що у феодальні часи. Да, там, Серед, навіть, навіть серед селянства була вис, високорозвинена культура ткацтва. так, І це такі от те, що просто перед очима, приклад, да? О, це, І це традиція, яка передавалась, Да? Що ж ми бачимо в, ну, в глобалізованому світі? Да? Це те, що традиція обривається, бо йде репульсія до цього, йде відторгнення. Да? Бо Навіщо мертві люди, які жили колись там, розказують мені, як це робити. Це, власне кажучи, сутність традиції. Ну до речі, не іронічно, це дійсно так. Традиція це коли люди, які померли давно, розповідають тобі, як робити зараз. Але суспільство, де немає традиції, воно приречене на перевинидення всього підряд. Це так само, як зараз зумірів, перевинаходять комуналку Колівінг. Зуміри перевинаходять бібліотеку, букшерінг от, і так далі. Список можна продовжувати. Дуже тішуся з цього і сміюся постійно. Так? От, бо про деякі речі можна почитати в книжці, так? як вони були зроблені там, 30, 40, 50, 100 років тому, 200 років тому. Так? Для того, щоб не перевинаходити це явище вже в сучасному світі, коли в тебе є доступ до цих всіх масштабних бібліотек, знань. Знань предків, знань там, великих, філософів, там, науковців і так далі. Власне кажучи, для цього і має, ну, існує освіта. От. Проблема при, при, тільки в тому, що в нас на освіту, власне кажучи, ну, дуже положено, От. і це величезна проблема, це, ну, най, це найбільша проблема, я вважаю. От. Вирішення якої, ну, на, на жаль, як з війною силовим способом досягнути не можна. Тобто це мають бути тільки фундаментальні перетворення в суспільстві, от як з горизонтального рівня, так і з вертикального рівня. А ти для себе готовий іти в політику і пушити ці зміни там чи навпаки зберігати там які традиції, які мають бути збережені? Хитре питання, дуже хитре, тому що власне кажучи, я як військовослужбовець, да, я є частиною великого організму мого підрозділу, так і якусь. А, більшу силу я відчуваю якраз будучи в ньому. А, відрив мене, да, в, умовно кажучи, в якийсь там в інший напрямок, який буде більш раціональним або прагматичним, як я вже казав, да, він можливий так. і потенціал не буде втрачений. От, проте, має бути розуміння мети. А, якщо, наприклад, там буде, там, умовно кажучи, там, в мене 300 колег, да, от, які займаються там, самозбагаченням. Чи Захистом інтересів своїх кінців, дружків, чи, можливо, чимось іншим, там, більш порядним, а я буду там один, я собі. таке собі задоволення от, бути там одним в білому пальто проти чи за, чи поряд просто з людьми, які не в білому пальто і займаються абсолютно іншими речима. Бо, власне кажучи, можна ще перуку таку от кольорову надягнути, і носик красний. От. Буде весело. Ну, створювати собі вітряки, значить, як Дон Кіхот, проти них боротися ну, в одиночку це дуже неправильно. Коли є команда, набагато краще. Питання ще в тому, що от, пушити там, речі там, за традицію, там, за там, э, міськами, ну, краще, коли в тебе є однодумці. От, бо коли ти один, ну, ти, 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 сразу, ти, ти одразу клоун. От, бо так працює все от, в реальності нашій сучасній. Ну, тобто теоретично може бути, але має бути критична маса однодумців і команда, яка так. разом з тобою абсолютно. Цим ну більш того, типу, якщо ця критична маса однодумців є, то ну, можна навіть нікуди не йти. Можна просто створювати тиск от, в окремих своїх зонах, да, і так власне кажучи, працює громадя, активне громадянське суспільство. Да, коли ви однодумці, вам не треба домовлятися про щось, там робити там, збори, конвенти, оці от, потішні політичні заходи. Чому потішні? Бо ну це збори заради зборів, да, От. Завжди на них, на них так дивився да, і розумів, що це, ну, власне кажучи, можна і більш корисним чином витратити час. От. Але у всьому іншому ну, активне громадянське суспільство якраз от знизу має розуміти свою необхідність а, працювати на збереження цих речей і ідей. Проблема тільки в тому, що от у нас а, а, дегенерація суспільства да, через цифрові технології вона проходить дуже, дуже серйозним чином. Ну, Просто дуже таке сильне, силь, сильне зауваження зараз, да? але проблема в тому, що є мислення соцмережами, це радикалізація думок а, і маленький фокус уваги. От, це три речі, через які проходить, власне кажучи, дегенерація суспільства. От. Радикалізація думок і соцмережеве мислення, да? це зрада перемога, чорне-біло, 1-0. Да? Коли ми кажемо там про е результат війни, да? Тут справедливо, адекватно, бо третього не дано. А коли ми кажемо про радикалізовану думку людей, тут вже трошечки цікаві речі. Бо раніше ми шуткували з того, що є дві думки, моя і неправильна. Зараз це превалююча позиція взагалі у людей. Бо соцмережне мислення, воно, окрім того, що радикалізувало думки людей. Створило в них е, неправильний підхід до дискусії, да? що там кожен має свою думку, має право її виражати. Так, звісно, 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 звісно має право виражати. Тільки є питання, це позиція чи ні. Да? Бо ляпати язиком і змушувати інших людей на це реагувати це неправильно. Власне кажучи, я от в твіттері своєму коменти майже ніколи не читаю, бо там, по-перше, немає людей, там аккаунти, Це, по-перше, по-друге, там з цих аккаунтів, да, 80% ботів. Ну, окрім тих людей, яких я знаю особисто, вони не рахуються в цю от статистику. От. І третє момент, це те, що люди від спілкування в інтернеті, вони втратили необхідність відповідати за свої слова. Але речі, які сказані в інтернет, вони там залишаються назавжди. Створюючи таким чином інформаційний тиск, інформаційну масу. Таким чином, створюючи вже проблеми іншим людям. Тобто, бо якщо я, наприклад, там Певна думка неправильна да, тиборче, яку треба бороть. То і ти вимушений з цим боротися, і ти вимушений на це відповідати. Це, наприклад, я до минулого питання, позаминулого питання да, там, про репутацію значить, в Штатах. Не треба бороти Це, ну, типу, це є така штучка ефект да. стрезент. З інтернету не можна нічого нового видалити. До речі, можна зараз буде дисклеймер додати, якийсь про ефект стрезент. От, щоб люди просто розуміли, да, чому не треба видаляти якусь інформацію з інтернету. Просто, якщо щось погане сталося, забудь. Да, бо у нас інформаційний привід живе три, три доби, максимум. Максимум три доби. От, і просто не треба згадувати про якісь там ганебні речі, які ну, відбулися. Просто всі так забудуть. Забудуть там всі, окрім двох-трьох ноунеймів, які будуть там. У них немає особистого життя, да, там, типа там. В принципі, життя немає, ну но лайфери, от такі. От, да. от вони можуть, можливо, будуть пам'ятати, але ну, не треба їх враховувати от, в велику статистику. Але от про три дні е, часу на кожен інформаційний привід да, це дуже-дуже тривожні речі. Тому що це результат того, що постійне дебомбардування інформацією, постійне дебомбардування бомбардування заголовками, е, клікбейти, хотейки, оці оці штучки. Плюс короткий формат відео. А на твою думку, TikTok — це зло? Це зло абсолютно. От я не знаю. Ну типа забор, треба заборонити дуже давно, да, от, і, і просто і жити щасливо. Тобто, ну в нас залишиться дегенеративні короткі відоси від у вигляді рілсів, шортсів, там і, і от в такому в на ну, інших платформах, да. Але TikTok, ну, треба просто заборонити. От. А, іноді от звідти от з тих пучин виринають такі просто перли. Да, от, що, ну, я навіть ну, не, уявляю, не уявляю, що має бути в головах у людей, щоб вони так робили. Тобто а, от, знаменитий приклад, наприклад, є от ця тітя, пам'ятаєте, з якою там всі сміялися, яка там про грошові гроші там, і так далі. мємна м'яма тітя. Там, там, да? там таких багато. Так, да, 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 вони там живуть. Ну, мємна тьотя виявилася шизофренічкою, ну, на жаль. Да? О, просто хвора людина, з нею всі сміються. А, да. це як кричала, перемога буде, там, щось таке. Так, та, здається, це вона. Чи може то інша тьотя? Ну, вони там, вона там не одна. Да. Не можна давати людям хворим да, платформу для розвитку таким чином. Ну, тобто творчість окей, без проблем. Да. Просто треба ну, розуміти, що, ну, що норма, а що, що не норма. Да. Бо хвороба це не норма, очевидним чином. Так? Це всі розуміють, це мають всі розуміти. Другий же момент це формат дофамінової активності. Да. Мільярди вже досліджень було про те, що короткі відоси да, і постійний скролінг да, вбиває наш мозок, вбиває можливість нашого мозку думати і робити вибір. Думати і робити вибір це взагалі ключова сутність людини, це основна. Тобто воля і вибір. Це, власне кажучи, та от, це, це базі з чого, це протонний і нейтрон людського мозку. Так? От. Бо без нього вже, всього нічого немає. Бо наша здатність робити вибір, так, це воля. Якщо в нас іде придушення цього елементу через коротенькі відоси, і ти можеш три години просто в бездумний скролінг всрати свого часу, то, ну, до побачення, це просто це те, що зруйнує суспільство. Власне кажучи, ми от на порозі цього і, і знаходимося. Знову ж таки, шаблонний формат, типовий формат. Є там трендова музичка, погнали підставляти під все. От я чому фанився на той фонк, бо він вже отут стоїть. Ну, от, бо він потім закарбовується в мозок у людини, да, і йде як шаблонний формат, треба підставляти під все інше. Да? От, і це зменшує взагалі можливість для творчого розвитку, для розвитку задуму, для розвитку е, ідеї будь-якої. Бо ти тяжієш до стандартних шаблонних рішень, а власне кажучи, стаєш прогнозованим. Якщо стаєш прогнозованим, ти вже стаєш об'єктом маніпуляції. Ну і ковід безслідно не пройшов. насправді на когнітивні функції, досить сильно вплинув у багатьох людей. Так, да, класно. Були багато читав досліджень, де ковід вплинув на когнітивні функції, да, і вакцинація вплинула на когнітивні функції, от, і в принципі на здоров'я, і, і я такий. Хто ж таки був правий? Да? От, одні конспірологи чи інші конспірологи? От, чи треті конспірологи? От. Бо, ну, типа, Окей, я зроблю це як заяву. Ковід да? придумали і зробили, створили китайці. Да? Що ще хорошого зробили китайці? Тікток. Чудово. Логіку прослідковуєте. Да? От. Яку країну американці вважають своїм основним вірогідним противником? Не Росію, Китай? От. Продовжувати? Просто якщо у людини встановлений акаунт Тіктока, і вона веде там ну відоси, якісь робить ви активно тіктокове життя. Да, ну просто будь ласка, будь припиніть, не робіть цього. Врятуйте Україну, врятуйте себе, виділіть Тікток. Давайте повернемось до Азову і Азовців. Зараз в Києві кожного тижня проходять мітинги і акції на підтримку полонених захисників Азовсталі. Чому важливо ходити на такі акції, і який ефект вони можуть дати. Ну, дивіться, це акції типу демонстрації. Да? У нас є три типи суспільних акцій: це страйк, це коли ти свою роботу припиняєш, і, при, і ти хочеш при, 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 привернути увагу до суспільної суспільної проблеми. Друге, це акція протесту, це коли ти чиюсь роботу припиняєш чи блокуєш. От і третє, це демонстрація. Да? Це демонстрації, мирні демонстрації, які дозволені там в військовий час. Да, які мають пригорнути увагу до суспільної проблеми. Суспільної проблеми да, це несправедливість е, розподілу е, полонених на обмін, да, де статистично набагато більше азовців, набагато менше азовців, е, ніж інших там, полонених, да. зважаючи на те, що азовці знаходяться в Росії ну, на дуже особливих умовах, так, е, абсолютно не позитивно особливих умовах. Да, з набагато більш підвищеним ризиком, да, е, до яких застосовуються більш суворі та жорсткі засоби впливу, так, це є великою проблемою. От, бо люди, які героїчно тримали оборону, да, які могли е, продовжувати тримати цю оборону, якби була змога, так, от, бо ну, у нас, на нас на, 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 на налаштування таке було. Власне кажучи, нам простіше було б просто закінчити свій шлях да, самовільно. якщо ви розумієте, про що я даю? Ну, це по честі було б. Але питання було в тому, що ми не могли таким чином гарантувати виживання наших, е, полонени, наших поранених бійців. Да, і ми здали себе в заручники. З гарантіями того, що там, спочатку поранених, так, а потім всіх інших будуть міняти ну, в першу чергу. І проблема в тому, що є обіцянки, ну, як завжди, обіцянки. І ми сумлінно продовжуємо виконувати свою роботу, ми сумлінно продовжуємо виконувати, нести свою службу. Так? Проте є от велика проблематика. Проблематика в тому, що обміни стали рідшими, незважаючи на те, що ми постійно беремо полонених, так? ми цих полонених віддаємо спеціальним службам, які займаються обмінами. Так? От, проте своїх бійців ми все-таки все не бачимо. Да? Сім'ї дуже тонко це відчувають, да? і сім'ї продовжують е проводити демонстрації. Да? Бо пригортати увагу до цієї проблеми важливо. Проблема тільки в тому, що, зважаючи там, на от, цей от, об'єм уваги, який у людей да? і на інфопривід, який живе три, три дні всього, максимум три дні. Доводиться проводити ці акції частіше, знову ж таки, це організовуємо не напряму ми, а це організовують сім'ї, бо це не тільки наш біль, це також і їх біль. І знаючи про те, які умови в Росії, кожен день він все гірше і гірше робить. Знову ж таки, знаход, чим довше знаходиться людина в полоні, тим більш обмеженою буде її потенціал в майбутній діяльності. Тобто, якщо людина після там, двох років. В полоні да, там, за там, 3-4 місяці півроку підлікувалися, да, не факт, що вона повернеться до строю. Не факт. Тобто, це абсолютно не є гарантія до цього. Власне кажучи, залишати чим довше азовці проводять в полоні, да, тим менше оборонний потенціал України. А Проблема в росіянах, тобто вони зі свого боку відмовляються міняти азовців, чи з нашого боку теж хтось не допрацьовує в цьому питанні? Ну, дивіться, я ну, тіпи, не буду тут нагортати зайвого, да? скажу тільки про ті речі, про які я точно знаю. Так, в росіянах є проблема періодично. Да? Якби в росіянах була прям критична проблема, да, мене б тут також не сиділо. Да? І не сиділо б там велика кількість людей, які в нас є там ключових. Так? Здебільшого, хто зараз залишився в полоні, це, там, це солдатський склад, це сержантський склад. Так? Це, це, це наші бійці. І це ну, бійці надвисокої якості. От. Проблема ще в тому, що вони капсульовані от в 20 травня 2022 року. Тобто, для них час зупинився. Для них ці всі речі, які в нас відбуваються, ну, вони не відбуваються. От. І це також варто розуміти. От. Yeah. А відома точна кількість азовців і їхнє місце перебування в Росії? близько 900 бійців нашої бригади значить, зараз знаходяться в полоні. Так, місця перебування також плюс-мінус відомі, там декілька міст. От. А, і ну, проблемним, проблемним є те, що ну, якби в нас була можливість просто хоча б з ними там зв'язок встановити, да, то було б простіше так. Але це повна невідомість, і я навіть не уявляю, що що відчувають, наприклад, сім'ї. Да. Бо відчай, розпач, жах. Це ці емоції, з якими живуть кожного дня ці люди. Так? І сім'ї, і полонені. Червоний хрест ніяким чином не включився, не допоміг. Ну а як? Ну, вони кажуть, що ну, нас росіяни не пускають, ми, ми більше нічого не можемо. Ну, хоча Червоний Хрест це така організація, яка була ну, багато разів помічена у співпраці значить, з окупантами-агресорами. Да? От, і це знущання у вигляді того, що вони відкрили свій офіс в ростові на да, і дали росіянам розбомбити свій офіс в Маріуполі, який був да, і склад УПС. От. Знову ж таки, тут варто розуміти, що у росіян дуже велика сітка своїх інфільтрованих в різні організації міжнародні от, агентів і не тільки агентів, просто своїх представників. Да. Як це було, наприклад, з ОБСЄ. Да. Бо от, минулі роки до повномасштабного вторгнення там всі чомусь там вперше там рік-два щось чогось очікували від, від ОБС. Я забуваючи той факт, що там 70% співробітників, які були, це росіяни. От тому давай ми вже підняли тему власне, інформаційного простору. Пропоную до неї повернутись зараз. Очевидно, що ми програємо багато де на інформаційній ниві росіянам. Як тобі здається, хто в цьому винен? Свобода слова. Бо ми ще маємо цей ефемерний конструкт в голові, да? хоча знову ж таки, дійсно, дійсно в світі свободи слова не існує. Є дух свободи слова. Це непогано. Оце як дух конституції. От. У нас дух. Свободи слова існує, так, але формально її немає. Як і у всьому світі, до речі, просто десь хтось про це більш вільно розмовляє, десь хтось менш вільно. От. Е, у росіян такого явища, як свобода слова, немає. А вони, як то кажуть, а вона мені нужон". От. Власне кажучи, за відсутності необхідності, у них не є це, це не є проблемою. Е, у них всі вектори інформаційної діяльності підкорені центральному вектору державної політики. Так? Це сплановані речі, от, які от узаконені були доктриною Герасімова 2019 року. Вона була оформлена. Да? Це те, що от всі в одному напрямку мають рухатися. Да? Будь-то там військово-промисловий комплекс, медіа, інформаційне поле, там, кіно, там, музика, телебачення, і так далі. От. У нас же ж ну, цього немає, і ми ж такі давайте за плюралізм. От. А іноді плюралізм думки от, в умовах війни. Да? Він не просто є шкідливим, ні, він просто є от, да, нехай і неактивним підіграванням на руку ворогові, так, але він дає просто от, цю от родючу землю, э, родючий ґрунт да, для того, щоб противник зміг запустити туди свої щупальця, да, посадити значить, е, зерно сумнівів да, і виростити з нього ту дубіну, якою він нам по горбу переб'є. Власне кажучи, вони так робили 10 років. Метафора, вона дуже органічна, мені здається. Органічно, ну, виросло, я так розумію, що у багатьох зараз тут є оця дилема: з одного боку, дійсно не хочеться виливати всю правду, там вивертати кишені і підставлятися. З іншого боку, люди кажуть: а от як не казати, якщо там от мільярди крадуть, які мають. Іти на військо. Так, чи, чи маємо про це не написати? Це має бути статію. фокус просто ну, правильний фокус і пріоритизація. Тобто пріоритизація потреб, пріоритизація речей, да, а не. Ну, тобто, у нас ідея як пріоритизація. Тобто я маю сказати, тому що я маю сказати, да. це не є правильна пріоритизація. Я маю сказати, тому що це гедота, це ганебно, да, це там мразь. Да. Типу, я маю сказати, що тому що цю людину мають посадити, там, вбити, ліквідувати, да? це нормальна пріоритизація, от. бо це розуміння кінцевої мети своїх дій. Да? Бредлі Меннінгс чи Джуліана Санш не досить добре розуміли наслідки своїх дій, які вони будуть робити. Так? От. І тобто, приклад, до, до речі, ну, я не дарма навів такий неоднозначний, да? бо з одного боку поборники свободи слова, да? з іншого боку, вони, е власне кажучи. Uh, ну, виявилось російською агентурою, так по суті. ну не стільки російської агентури, так, але просто, наприклад, по Менінсу було відкрито провадження по державній зраді та значить, критичної інформації. От і там тільки от Обама втрутився і помилував людину. Хоча знову ж таки не можна помилувати, не можна милувати державних зарадників. Неважливо, які в нього були, в нього були побудження, яка мотивація, так. Тут проблема не стільки в здійсненому там здійсненні якісь там акції чи дії, да, там, там, він вкрав мільярди, да, там, треба розповсюдити інфу. Ні-ні. ні Тут проблема в тому, що це має бути комплексне, комплексний погляд в суспільстві це. Тобто суспільство не має толерувати крадіїв, да, суспільство не має толерувати корупціонерів. Да, а те, що буде якийсь там, условно кажучи, там. Інструмент для оголошення цих всіх речей, да? там, вільна преса, наприклад, там, чи вільні медіа, вільні блоги, да? ну, це, це не має бути відповідальністю блогерів чи медіа, чи там, новин. Бо, власне кажучи, всі медіа, ну, я не кажу там, про незалежні якісь медіа, да? але знову ж таки, всі медіа, які є чиєюсь власністю, вони просто відпрацьовують те, чия власність вони є. От. Тобто ну, традиційні медіа, як, як то кажуть. І це також треба розуміти. Бо знімаєш рожеві окуляри, і дивишся такий, угу, окей, хто виконує, хто замовляє. Це просто очевидно. І не треба просто думати, що там десь якісь надприродні сили працюють, та, і феї якісь там літають і так далі. Як то кажуть, знаєш люди, які прийняли реальність, я в Діда Мороза не вірю. Так? І я також не вірю про те, що там, умовно, там медіаресурси, там, інфоресурси, які належать олігархам, да, що це не мають бути поборники свободи слова, бо вони не борються за свободу слова, вони борються за кон'юнктуру. Ти згадав, що в Росії все підпорядковано державній інформаційній політиці. Як ти оцінюєш інформаційну політику у нас, нашу державну? Ну, у нас вона відсутня як централізоване явище, бо у нас є абсолютно провальне, ну, провальне явище під назвою телемарафон, да? яке починалося окей, нехай спроба там, в затягнуту, там, в централізовану да, інфополітику, але знову ж таки, зважаючи на те, що люди, які придумали його, скоріш за все, не дуже добре розуміли, що вони хочуть від цього. От, і люди, які його виконували і робили, також не дуже добре розуміють, чого треба. Да? От. Або ж вони просто не дуже освічені. Ну і тут. Ну, нехай. От. Е На сьогоднішній день є абсолютно непрацюючим неробочим інструментом, бо рівень довіри до нього ну, майже нульовий. Абсолютно дискредитоване явище. От. Проте, як то кажуть, іншого нема. Е От. Можливо, варто було б змінити підхід до людини, яка його придумала і створила. До речі, маю, згадки немає. Хто це. От. Е Другий момент це те, що в рашці інфополітика вона робиться за принципом масового бомбардування інформацією, так? і, власне кажучи, от національна ідея у них, яка от сьогодні, як в телевізорі скажуть, така вона і буде. І все це універсальна пластична маса, де чисто лозунгами створюється от той міф російськості і руськості, який як зручніше, так воно і буде. От, куди, куди подули, от, туди, туди нам треба. От і все. У нас опора тільки на громадянське суспільство. Чим більше воно активнішим буде, тим краще. Чим більше воно буде свідомішим, тим краще. Власне кажучи, повертаючись до минулої теми. Просто от, ну, поверніть собі можливість думати, видаліть Тік-Ток. Да? І тоді можна працювати. От, в перший рік повномасштабного вторгнення державна політика будувалася на таких гегей та моїх два-три тижні без патрон, Байрактар-Чорнобаєвка. Наскільки ти оцінюєш успішність такої комунікації? Наскільки вона була потрібна в перший рік і далі? Mm, ну, можливо, потрібна була. Да, можливо, комусь була потрібна знову ж таки. Я... Мені дуже складно іноді оцінювати там, як ж. Думають типу, і поводять себе інші люди, бо я не інші люди, інші люди не я. Так, Ми різні люди, з різним складом, підходом і сприйняттям реальності. От. Пес Патрон мила собачка, прикольний, от, але також ну, перегнули. Барактар ну, перегнули дуже сильно. «Чорнобаївка» — перегнула зі старту. От. Ми в Маріуполі тоді були, да, і кожного разу вже там, після п'ятого разу, коли вони там цей серіал Чорнобаївка запустили, да, там типу, цей Люся розмовляв. Да, е -е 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 ну Вже точно було. просто, от, от Тут стояло. Господа, серіал Чорнобайовка. З приводом Києва, до речі, чудовий приклад, от, як перегнули. От, бо перший тиждень було красиво. Да. Потім почалися от ментальна гімнастика, маніоври да, про 10-й літак збив, о, а потім його збили, а потім він прямо на катапульті спустився в новий польський міх. Да? Я такий, ой, на кого ж це розраховано? От що я не люблю. Коли з людьми ведуть себе як з ідіотами. От цього я дуже не люблю. А, на жаль, от, цьому сприяють якраз от, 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 і тік да, і наш вектор державної політики. Бо з людьми себе поводять як з ідіотами. Або їх роблять ідіотами, а потім ведуть з ними себе як з ідіотами. От, це погано. Вражці, до речі, ну, так постійно роблять. І... Я тут не про паралелі, не про порівняння більше, а про те, що ну, є нормальні механізми, і якщо нормальні механізми вони засновуються на непокірній масі, так, а на свідомій масі, то це, це правильні механізми. Якщо вони свої, свою, за, за основу беруть якраз цю покірну масу, тобто ідіотів. Ну, тоді ми йдемо в абсолютно неправильному напрямку, і я не хочу в цьому напрямку рухатись. У за останні місяці ми баємо, маємо дуже багато гарячих тем суспільних, наприклад, той же самий закон про мобілізацію, який ну пережовується і в змі і в соцмережах, і ну в самому парламенті його досі не можуть скліпати. Наскільки на твою думку треба широке залучення народних мас до обговорення саме таких питань? А широкі маси являються спеціалістами в мобілізації? Ні, просто громадяни України. От всі, кого ну, принесять цей закон, Приведу приклад. Я привезу кілограм гречки. Да? І скажу, дивіться, це в майбутньому буде вкуснюща, класна каша. О, дивіться, люди беруть, пробують кажуть, кажуть: воно тверде, як каміння, що це таке? Я кажу, це гречка. О, Фу, не можна, як, е, не йде ніяк. О, це каміння. О, людей можна на коліна на неї ставити. Блін, це тортури просто. О, але якщо типо, її правильно промити, просіяти, зварити, Правильно зварити, щоб вона була нормально розсипчата. Да, то це буде смачна каша. Можна ще порубати на пластівці. Також типу, ну, нормальний варіант. От. І на виході буде якісна, хороша вкусна гречка. До речі, король всіх каш. От, я так вважаю. А... Те саме з багатьма іншими продуктами, да? бо якщо взяти, наприклад, зерна да, і просто їх нажертися, да? то це от як, ну, ніби там землі поїв просто. Правильно? Правильно, да. якщо їх правильно зварити, да? до речі, варіантів зварити кавові зерна є блин, мільярд, да? от, то ми на виході, на виході отримуємо напій, що дає бадьорість, да? чистоту думки, мотивацію жити зранку. Ну, аналогія ну, зрозуміла, да? От. Але якщо ну, звичайна людині, яка гадки не має, що таке кава або що таке гречка, да? як вона має виглядати в кінці, да? спитати, то що ми ну, отримуємо? Ми нічого не отримаємо. Це питання, от, наприклад, чому стало проблемним? Бо почали про це говорити всі, і всі думають, що важлива думка усіх. Це не є, це не є так. От. Це просто не є так. Це профанація, це глобальна профанація, О, Тобто, ну, це зменшення важливості експертної думки да? ну, на рахун... ну, на користь суспільної. Да? Тобто я нічого хорошого в цьому не бачу. Але є проблема, що в суспільстві є запит. Да? І запит не в тому плані, що, мов, ви послухайте, як ми хочемо, чи чого ми що ми вам скажемо ні. Суспільний запит він здебільшого є таким, що поясніть нам. І це нормальний абсолютно запит. Коли міняється блін, вектор з поясніть нам, а на зробіть, як ми хочемо. Да, це, це вже популізм і охлократія. Бо, власне кажучи, якби ми всі слухалися там, своїх там, низменних якихось там потреб, да, там, покликів, да, то горіли б пузіки на тенеріфи, правильно? Да? От, а це не так. Або Дисципліна і обмеження це і є справжня свобода, це можливість пріоритизувати певні речі. Або да, зараз ми обираємо між зоною комфорту да, і зоною бойових дій. Насправді. Бо я свій вибір зробив давно, мої побратими вибір свій зробили давно, і мої майбутні нові побратими також роблять свій вибір свідомо. Вони не чекають, поки їм хтось там розжує, хтось пояснить і так далі. Да? Більш того, От, ми нікому телефони не обривали. Там, ми не казали, що там, пустіть мого сонечка, синочку, мою карзіночку. Да? Відпустіть. Да, звісно, типу, є просто катастрофічні ситуації да? там, з бусифікацією і так далі. Да? І виконання цих задач воно абсолютно неправильне, я вважаю. Да? За, ну, не, не з того боку зайшли. Проти проблему в тому, що на один випадок да, буде 20 випадків поширення цього в медіа. Да? Через тіктоки і різноманітні. О, і поширення буде абсолютно, я вам скажу точно, не про українськими елементами. Да, а тими, хто на інформаційну психологічні спецоперації виділив півтора мільярда доларів ну, на 24 й рік, Ой, тобто росіянами, клас. Да? Це от питання про інформаційне поле бою, да, яке ми програємо, і якщо не програли взагалі. Да, бо ми поки намагаємося враховувати там, конституційні права громадян. Враховувати особисту думку громадян, от, бо ми ж відкрите суспільство, там, європейська культура, всі ці речі. Да? Ми ж ну, не можемо просто покласти болт на громадянську думку, на думку людей. Ні, звісно, не можемо, І ми, і ми цього не робимо. От. Проте, поки ми з цим носимося, поки ми вирішуємо ці проблеми, да, ворог підступно використовується якраз плю плюралізм думки. Да? На свою користь бере якусь там, просто от з дутими губами, губіщами, значить, блогерку. Да, от якусь просто, просто людську мразь. Е, я до речі, не про конкретну собі, а про от такий от збірний образ. Да. Ну, кожен подумав про своє. Да. А, окей, негай. От бере от таку людину і через неї буде просто транслювати російські наративи. А у цієї, е, вибачте, істоти, да, буде там під мільйон підписників, да там чи півмільйона підписників. Це до речі, вирок суспільства, а не істоті. Um. Ну, і вони називаються інфлюенсерами, лідерами суспільної думки. А хто, хто Вон... на твою думку, може право мати право називатись лідером суспільної думки? У мене особиста думка яка, Чи да? інфлюенсерів ну, не має бути зараз. Тобто, в тому вигляді, в якому вони сформувалися. Бо це медійна сутність, медіа-ентіті, да? це от є інфлюенсери, да? от, які деяких, власне кажучи, їх. Важливість для суспільства, вона близька до нуля. Тобто, умовно кажучи, там, якийсь медіаоглядач, да, людина, яка не, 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 не виробляє свого контенту, наприклад, да, тобто він просто оглядає різні новини. Да. Ну, він, ну, якщо він не формує там, суспільну думку да, в рамках певної ідеї, да, то його корисність вона також ну, майже нульова, бо він не, ну, він не виробляє продукту. Він не виробляє продукту, він просто паразитує за рахунок іншого продукту. От. А, це неправильно, от, треба робити контент, якщо ти, власне кажучи, до таких до контент-мейкерів відносишся. Да? Знову ж таки, питання виникає авторитету інфлюенсерів. Да? Умовно кажучи, я як військова людина, я намагаюся не коментувати питання, які не стосуються війська або суспільно важливих тем, да? В яких, на які також впливає військо та військо від них залежить. Да? Тобто це власне кажучи: от, пул -тем, от, куди я залажу, да? де, моя, де моя територія. От. Е, якщо, наприклад, там мене там спитають там, про там сучасну українську музику, да, ну я її майже не слухав, я там про це майже нічого не знаю. Да, і як там кого звуть, там, знаю, тільки там з радіо, мабуть, да, от. я не є спеціалістом в цьому. Я розумію, що я в цьому не спеціаліст. Якщо мене спитають наприклад, там, за сучасну архітектуру, да, ну, я можливо зможу підтримати розмову, так, бо я там ну, не повний нуль. Але знову ж таки, я не є архітектором. Я розумію, що я в цьому не спеціаліст. І я не хочу створювати цю профанацію, да? бо я можу з розумним виглядом будь-що розповісти, прокоментувати, да? От. і навіть ніхто, можливо, не помітить різниці. Є тільки нюанс. Я створю профанацію. Я створю це ті, ті самі речі, які мене дуже сильно дратують, нервують і бісять, яких, ну, які, на мою думку, треба, щоб було набагато менше. Так? Тому всі мають знати своє місце. А більшість інфлюенсерів – ні, не знають. Бо якщо у людини є підписники, які там накручені, не накручені, чесно отримані, нечесно, епатажем отримані, да? О, то а в чому авторитетність? В тому, що він популярний? Чи вона популярна? А популярність ця з, цього, з чого вийшла? З того, що людина фоткала свою жопу, чи з того, що людина викладав там, не знаю, відоси з котиком? Ну, котик, нехай класний буде, да, але ж це не означає, що там його хазяїн він є е, е, лідером суспільної думки, да, чи людиною, яка може на це претендувати. Так? Тобто тут має бути від, розуміння відповідальності, да, сучасний світ, от, медіа і інтернет, він цю відповідальність стер. Да? Бо як би там не було погано чи добре раніше, так? Ну, здебільшого погано, але якщо якась інформація випливала, вилазила на телевізор, да, треба було дуже, дуже добре постаратися, щоб воно туди потрапило. Якщо там про тебе написали в газетах, то треба було дуже добре постаратися, що про тебе написали в газетах. Та? І якщо це було фуфло, якщо це була якась інформація, яка е нецікава, некорисна, там, нерелевантна і так далі, то ну, однією публікацією це обмежувалося і все, і кінець. Ну тобто, якщо людина, умовно кажучи, за -за -за заробляла собі якусь славу напевно, да, певну, то воно було здебільш заслужене. Зараз. Ну, При ненаявних ресурсах в медіа створити в собі ореол популярності, це взагалі елементарно. Створити е -е -е популярність на скандалах також ну, це взагалі ну, неважко. Ну, в тут нуль. Да, починаючи там, від якогось там, не знаю, там, треш стрімера, який потім е -е натягне на себе маску там, народного месника, да, там, якусь. Е -е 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 Соціально важливу тему підійме да, там, чи на соціально критичні проблеми проїдеться, прокатається, просто видавить, видавить, там, трошки хайпу собі, і все, і до побачення. Блін, і все, просто і вчорашній дегенерат на сьогодні стає ну, нічого собі, от лідером суспільної думки. От, е, ну врашці дуже багато таких прикладів. От, і... Але є, є ще одна категорія ці військові аналітики, тобто є. Про попити є пропозиція. Людям дуже часто не вистачає офіційних джерел і офіційних пояснень по війні, тому починають вилазити шарлатани ну, різні експерти. До речі, ну. Явище розповсюджений абсолютно всюди. Є такі я не пам'ятаю, як його звуть. Чувак називає себе значить учасником програми розробки літака А 10 т 16 т 15 От, як в нього якесь сміш, смішне прізвище, от, не пам'ятаю точно, але цей чувак реально прям Шарлатан, прям брехун. Да. Але По телевізорам його затягали в Штатах блин, як військовий експерта, аналітика, ну, типе, ну, попущі, наших буде, чесно слово. От, проте запит, я розумію, чому формується. Да. Бо офіційні джерела дуже сухі, бо військові розмовляють сухо. Власне, кажучи, якщо подивитись на військові засоби масової інформації, да, вони розмовляють. Згідно відповідно, сухо, протокольна і без і дуже незрозумілою мовою, от от, без нормальних роз'яснень. Якщо це, наприклад, взагалі формалістична мова, да, як пишуться там бойові накази, да, то, ну, власне кажучи, там замість колоскової можна почитати, да, а не для того, щоб пригорнути увагу людей. А люди ж знову таки вони навчені вже сучасною медіа, їм давай нормальні. Яскраві значить, заставочки, клікбейтні заголовочки і так далі. От. Тому от, от так, от так от запити формуються. З іншого, ж боку, з іншого ж боку, якщо людина не є військовою і називає себе військовим експертом, да, в мене дуже великі питання, от, звідки ж ця експертність з'явилася. Бо якщо навіть людина не має там, профільної освіти чи не має профільного роду занять, да, то він брехує. А як ти ставишся до, наприклад, діяльності Юрія Бутусова? Бо він теж дуже часто видає аналітику по фронту, по втратах там невдачі, нещодавно аналізували цю втрату пускових установок Петріота. Наскільки потрібно таке проговорювати? Ну є такі речі, це цього ніхто не просив, Да? От. І особисто моя думка, що Юрій має добру репутацію не серед військових, йому багато військових довіряє, він цим активно користується. От. А також ну, багато людей собі дуже ну, накрутили занадто. От. Можливо, я в тому числі, і це також треба keep in mind, завжди, де завжди тримай в голові. Бо правило одні для всіх. Якщо я, наприклад, я розумію, де я маю стулити писок, да, і. Ну, для суспільного і загального блага просто деяку інформацію залишити в собі. Знову ж таки, я, людина, яка здебільшого перебуває в інформаційному полі противника. Да? От, я добре знаю, як вони цим користуються. І це ж не перший, не перший випадок, коли там публікації, наприклад, того ж Бутусова, вони створюють там дуже суспільний великий резонанс. Да? Який просто черговий раз підійме питання, а навіщо це робити? Е, відео з загибелью бійців 47-ї бригади на роботі, ну, да, де там, люди на міни вис, ну, висаджувалися. Да. От. Окрім болі, це відео не, не викликає нічого. Так? Але для людей, які можуть там, якось розібрати це більш детально, це, е, ну, це трошки інший набір. Це набір там, аналізу помилок там, чи аналізу, наприклад, правильних речей і які, рішень, які були, які були прийняті. Так? А, здебільшого, так, у всіх спеціалістів це відео ну, воно, воно з'явилося би, так, так чи інакше. Да? А, у росіян це відео також воно ну, досить швидко дійшло б до них. Питання тут тільки в іншому, що. Я не знаю, яка там у нього зараз афіліація, з ким і як, да? але критикуєш, пропонуй. Дуже, просте, дуже простий принцип, так, якщо там. Казати про там, от дивіться, типу, як от погано зробили, да? ну, треба, треба робити пропозицію, а що, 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 що ж можна зробити краще. Бо проблеми є завжди у всіх, проблеми є завжди всюди. Так? Питання в тому, що от кількість експертів і коментаторів, да, вона менше не стає, да? проблеми також нікуди не діваються. От. Бо е можна дуже класно там, малювати стрілочки на карті, да? казати, тіпа, як би я зробив, да? але якщо вибачте. Тебе є своя зона відповідальності, да? то давайте ну, питання ставити до твоєї зони відповідальності. Бо люди, які мають повагу, вони не лізуть на свої питання. Люди, в яких є, власне кажучи, високе відчуття справедливості, да? Там, та гаряча жопа, да? чи як зараз почали модно називати ресентимент, да? а, ну, або ж просто ну, нездатність стримувати свої емоції, або ж емоційний виплеск. Да? А, ну, так вони можуть при наявності медіаваги, а в медіавага тут ну, вона, має, ну, вона має місце. От, виплескувати це на суспільство. А от вже суспільство з цією інформацією не знає, що робити, бо їм кажуть: дивіться, проблема. Суспільство таке. А проблема. І що далі? А пропозиції немає, а виходу немає. Ну, є просто, просто є дивіться, є проблема. Зверніть увагу, о Боже, як плохо! Ну людям потрібне якесь пояснення, і потім виходять такі експерти, як або псевдоексперти, як Роман Світан, Олег Жданов, там П'янтковський, і пояснюють, що Це з цим робить призначені говорящі голови. Хоча він же, до речі, якийсь там військовий, там колись був там крейсер брав на таран щось шось. Да? Я стою в 84 кілометрах від Мелітополя, і я готовий взяти цей город. Місто... Тобто, що має право трошки. Можливо, можливо, ні, просто тут ще питання. ну, це ми, Я проговорив про базовий момент да, допуску, да, відповідальність за розповсюдження інформації та експертність. Да. Проте питання, що ж людина якраз верзе. Да. Бо людина може бути поважною, да, може бути там, знаною, там, експертом і так далі, але просто він старий і з'їхав з глузду, наприклад. Таке теж буває. Таке відбувається, трапляється, окей. От, просто людина має також нести відповідальність за те, що вона роз, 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 розповідає. Ну, так, має, так завжди було, так, так, так і має бути надалі, бо, ну, умовно кажучи. Ну, Інтернет це дикий захід, там дуже важко когось, когось за щось спитати насправді. А варто було б. Ну, раніше, 20 років тому, в інтернеті ти знав, що там, ти нікому нічого не винен. Да? От, з Твоєю мамкою значить, в кіно може сходити будь-яка людина, да? ти можеш на це образитися, можеш не образитися, от. можеш бути посланий, можеш когось послати. От і всі цей цей дикий захід, всі розуміли. Зараз дикий захід стерильний, бо тут можуть видаляти контент, цензурувати, так е, значить, зашикати захід спіч. Е, зараз таке, скажем, модне слово, смішне закенселити. Бо в нас, до речі, по нікого ну, повністю не закенселили. Да? У нас просто це став ефемізм до суспільного несприйняття. Хоча, блін, кенселити це якраз е, ну, повна культура відміни. А, також ну, не існуючі явище, ну так. Да, тобто, в ідеалі людина просто помирає в канаві без роботи, без засобів до існування і так далі, яка закенселена. Так. Да, ну як це, наприклад, там майже зробили, типу, з Трампом, да, коли в нього повністю ну видали у чувака доступ до соцмереж. ще був такий Алекс Джонс, да, здається, до речі, де він? Та повернув його маск, здається, ну, ну нещодавно да. так. от, також значить, за соціальну справедливість, ну з іншого боку, тільки. Всего через несколько часов после трагедии в школе Сэнди Хук Алекс Джонс заявил аудитории подкаста InfoWars, что стрельба была инсценирована правительством как предлог для конфискации огнестрельного оружия. Спустя несколько дней он назвал скорбящих родителей актерами. В последующие годы Джонс неоднократно заявлял, что информация о массовом расстреле в школе была сфальсифицирована. Uh... Не треба просто на навертати собі бігудів, типу що це якісь там дуже там, серйозні важливі речі, що відбуваються в інтернеті. До речі, на думку кожної людини в інтернеті, як і 20 років тому, всім абсолютно все одно. От. Це варто розуміти. Бо якщо хтось там дуже там, натхненний пост напише, що він якось дуже сильно обурився. Да? Якщо це відбувається в інтернеті, знайте це от в інтернеті залишається. От. Я іноді от в Твіттеру проводжу соціальні експерименти, да, от, питання закидую. Да. Люди думають, що це там прогрів, да, там, продався, значить, ОП і так далі. Які там версії тільки не видумували, окей. От. А я просто не читаю коментарі. Мені це не потрібно. Ну я нічого з цим не буду робити. От. А є якісь експерти і аналітики по війні, яким. Ти довіряєш, яких міг би порекомендувати? Мене мати постійно це питання питає, от, і я кажу ніяких. От, власне кажуть, це і моя відповідь. Можливо, вони десь є. Я цього, ну, не я цього варіанту ну, не виключаю повністю. От. Я можу порадити Кацапів, яких я читаю. Да? От. Проте я цього робити не буду, бо це моя відповідальність до розповсюдження інформації. Розумієте? А, це ось смішні воєнкові їхні людині. Ні, ні там є, є прям нормальні толкові, тіпи, які вже з відкритими очима. Да. Просто ну, Я не можу широким масам радити читати шкідливу, ворожу інформацію. Бо іпсошка має бути направлена не на своїх, а проти ворога. От. Тому, от тому тут має бути баланс і статус-кво. Я читаю, от, ну, мені по службі потрібно читати їх. Так, щоб розуміти, які настрії війську, які настрої тому повісточки, які в них внутрішні протиборства і так далі. Це більш цікаво, ніж читати, е, ну, якусь там. У нас немає системної аналітики, яка в нас присутня. Ну, а є розуміння, які там у них зараз настрій війську? Тобто, у них там є гігей перемога, чи все таки вони. Не в депресі? Непросто, дуже непросто гей перемога це, власне кажучи. У них вже є півка від цього ура патріотизму. Да. Прівка вона називається втрати і перехід країни на військові рейки, бо вони не дарма називають війну спеціальної воєнної операцією. Да. Бо вони законно в себе так її проводять. Да. Бо якщо їм треба мобілізувати там, 300 тисяч чоловік, да, вони мобілізують 300 тисяч. Да. Можливо, там, ще за залученням зеків там, до 400. А да. якщо їм треба виконати план, наприклад, там, на ще 500 тисяч, да, ну, це вже трошки інший масштаб. Варто розуміти, який масштаб країни, в принципі, у них, варто розуміти, який масштаб військового виробництва у них, варто розуміти, скільки людей до цього залучено. Так? Якщо в нас це має бути об'єднання всієї країни в єдиному кулаку для відсічі агресорові, то в них вони можуть це зробити більш локальними, обмеженими силами і зусиллями. Тобто, якщо взяти за, факт, за той факт, що у нас з умовно мільйонного війська, да, там, втрати, які були, Озвучені, да, вони там складають там, приблизно там, один до десяти. Да. О, то для росіян з них умовно та півтора мільйонного війська, втрати, які були озвучені, да, складають один десь до 7, 8, іноді до п'яти. Ну, зважаючи на кількість там, підрозділів та округів, які були задіяні, да, бо у нас майже не задіяний тихоокеанський флот, да, окрім там, кількох бригад морської піхоти, у нас майже не задіяний Східний військовий округ. Да. У нас yes. в основному Західний, центральний та Південний військовий округ. Тому е втрати да, більш значущі. Тобто вони теж, там, десь до цифри 1 до 5, можливо, там 1 до 4. Е власне кажучи, на кількість військових, кількість втрат десь десь 1 до 5 буде більше адекватно сказано. Так? От. Але тут же ще неадекватність по підрахунку втрат. Треба враховувати, да, бо нам два роки не пояснювали, да, що ми рахуємо всіх в круг, да, не тільки жмуріків, да, а і поранених чи санітарних також. Тобто 400 тисяч це загальна скільки, умовно, вони там. Ну, так сказали, так пояснили. О, знову ж таки, я, я можу відштовхуватися, відраховувати тільки там за ті ділянки фронту, які мені ну, відомі, де я був. Так? О, і де можливість є об'єктивного контролю за діяльністю противника. Проте, знову ж таки, це от неправильна комунікація. Тобто, якщо б була інша методика підрахунку, то можна було про це сказати два роки тому. Спочатку, що рахуємо всіх скопом, але ліквідований, Ну, Це дуже чіткі формулювання. Ну так. Всі так власне і думали. А потім в нас вся країна ідіотів виходить. А, ні, ну так ви ж подумали неправильно. Дуже, дуже дуже некрасиво було. Дуже а є ще питання від спільноти ґрунта. Це так може на, на фінал. На твою думку, що може стати зламом на нашу користь у цій війні? Якщо Україна прокинеться і почне воювати. Бо в нас зараз воюють військові волонтери, здебільшого. Ну і там той сектор, який підтримує там, ну співчуваючі люди, не так. Це дуже широкий, типа набір людей, дуже велика кількість. Так, але я, власне кажучи, от їдучи в поїзді, да, знову ж таки, дивлюся на рекламу. Реклама відображає запити суспільства також, дуже серйозно відображає. Бо це маркетингові структури, і маркетингові елементи. Маркетинг існує для того, щоб заробляти гроші. Гроші заробляє те, що має запит серед серед людей. Правильно? Правильно. От. І люди живуть життя. Да? Абсолютно спокійно, абсолютно добре. вот. мене це жодних емоцій не, вини, ну, не викликає, бо е, ну, живуть і живуть нехай. От, питання тільки в тому, що поки ми обираємо зону бойових дій, вони обирають зону комфорту. Конець. Е, це досить такі похмурі думки. Да, бо це повторюється, власне кажучи, формат 15-16 рік, да, коли там найбільш активний період боїв АТО він пройшов. Коли а, війна трошки відступила, а, а, ця лихоманка, небезпека, гарячка вона трошки спала. Війна стала рутиною. Рутиною стала загибель солдатів щодня, рутиною стали зведення, рутиною стали демонстрації, рутиною стали там, звернення будь-які. Рутиною стали заклики на міжнародній арені. Там, Поможіть, дайте зброю, Будапештський меморандум, мінські домовленості, будь-які речі підставляй. А, і от це просто от, звички От. Коли випрацьовується звичка, людина на критичні речі реагує більш спокійно, більш рівно, да, вона вже не звертає на них уваги. Так? Ну і все. І потім ну, маємо ситуацію, які в нас є, там, що ну, спокійно живемо життя. Ми не можемо дозволити собі да, відноситися до війни нашої, як до локального конфлікту, який відбувається десь там. Ми не можемо дозволити собі такі речі, як робить Росія в плані там, це спеціальна воєнна операція, да, і вона проводиться там, обмеженим контингентом. Да. От. Мають люди розуміти, що кожен, кожен громадянин. Хто знаходиться в Україні, хто знаходиться за Україною або да, поза межами нашої держави. От це або діючий солдат, або майбутній солдат, от. або не знаю, колишній солдат, який можливо також стане знову солдатом. От. І всі мають працювати на одне на перемогу ну, на збереження нашої країни. Бо це і є от перемога: це збереження нашої країни, державного суверенітету. Бо якщо ми програємо, його не буде. Це те, з чого я почав сьогодні. Да? От, що варто розуміти, що у випадку поразки да, це катастрофа, ну, все, ну, закінчене життя, там, куля у, у, у скроню. От. От так це треба розуміти, що не буде там, дому, там, мамкиної юбки, до якої можна буде повернутися в синій корзині, да, там, якого там, від, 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 від бусика з ТЦКшниками відмолювали. От. Бо це проблема. І росіяни дуже сильно цим страхом користуються, От. страхом того, що людина особисто свою безпеку ставить важливіше за безпеку державну. От. А максимізуючи також питання і проблеми, там, наприклад, проблеми держави, да, де впливають і крадії, і корупціонери, да, там, типу, і неправильне якесь, там, військове, не військове керівництво і так далі. От. І Потім ти просто таки наприкінці дня, і ти такі, думаєш, а за що ж я воюю, а за кого? Да. І, і За кого? За цих, за зелених, за красних, там, за сініх, за поганих, за крадіїв. Да. От. За цих от уклоністів, ухилянтів, поганих всіх. От. І типу ну, куди не глянь, ну кругом просто, просто катастрофа. Да? Просто дивишся такий хахли, та за що? Да? Протяжно кричить той мужик, який от на ладу копів всю жизнь. Да? І це змушують робити нас. От, змушують робити назву, як, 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 як той мужик верещати, Значить, хохлей. Ми Москалі будемо Ні, ні, москалі вже не погані, ми погані. От, вони не погані, вони навіть не погані за те, що вони нас наступали. Ми погані, бо ми бездарні, значить, недолугі, нездібні. До речі, в деяких моментах це дійсно так і виглядає. От, тому тут 50 на 50, ну, 70 на 30 десь. Да. Але якщо ти от просто показуєш свою слабину, дивіться, от є в мене слабкість проблема. Противник, який, до речі, замишляє недобре, Він постійно щось недобре замишляє. От. Він такий опа! Ну, приїхали, ну все, готовий ту заманя. І все, ну і от і починається проблематика. А потім вже й тебе підкосили, да, от, впав, да, і треба підійматися, бігти вперед. От. А ти сидиш, типу, ножку забив. А -а -а. Не знаю, от такий метафоричний ряд. Ну зрозумів ще швидке питання на вздогін. Ти особисто від яких своїх прав та свобод міг би відмовитись на період війни? От, спокійно відпустити, бо так треба. Та я вже в принципі від багатьох прав і свобод відмовився, тому що я сприймаю себе не як незалежну окрему людину, а як частину підрозділу. в мене є оця от колективна більшість да? О, так, я свідомо там, розмірковую, мислю, там, розумію там, і так далі. Але в мене є примат суспільних інтересів над моїми особистими. Да? О, бо там, полікувати зуби? Ні, потім. А, там, сходити в відпустку, потім. Нічого страшного. А, там, поїхати нормально на реабілітацію, також потім. Да? А, а, зайнятися, наприклад, там, інвалідським посвідченням. потім, Нічого страшного. Хоча за правами Конституції, це має бути там, робити, це має робитися там, ну, одразу. Що там? Порушення там, ну, свідоме, наприклад, не, вірніше, не порушення це не порушення. Це скоріше не використання повного об'єму да, за трудовим законодавством. Да. «Да, окей, нормально, мені нормально, мені окей. От, головне, щоб загальна мета працювала, загально, щоб працювали більші речі, ніж одна людина. Бо одна людина це ніщо, це ніхто. Тільки в соціумі, в об'єднанні можна робити якісь хороші результати і хороші речі. Да? Бо якщо людина мислить індивідуалістично, як, як, власне кажучи, сучасна західна парадигма того вимагає, да? що твої почуття вони є найбільш важливими, да? що навіть ну, факти ну, вони до спиниці, абсолютно. От, почуття це важливо. Відчуття, сприйняття, оці о такі, о, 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 речі. О. А, так далеко не уїдеш. Бо якщо ми будемо фокусуватися виключно на своїх інтересах, да, то ніякої держави немає, ніякої дружби немає, ніякого побратимства немає, а, ніякої сім'ї немає, бо в тебе в сім'ї ж таки також партнер, правильно? Да? На цій... Філософській ноті, дякую за розмову. Дякую за службу. Слава Україні. Дякую, грам слава.